Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. І зараз інформаційний блок. Для вас працює Руслана Козиряцька. І про події четверга дивіться далі. Малознайома територія та противник навкруги. На полігоні у Черкаському бійці 93-ї окремої механізованої бригади відпрацьовували атаку на ворожі позиції. Комфортні та маневрені. З понеділка на два маршрути у Дніпрі вийдуть ще 11 великих автобусів. Подорож до зірок. Після локдауну Дніпропетровський планетарій нарешті відкрив свої двері для відвідувачів. Знову наліт. Дніпровські фігуристи Артем Даренський та Софія Голіченко одними з перших відновили активні тренування. І про це та інше дивіться далі. Малознайома територія та вороги скрізь. Щоб відбивати наступ на війні, без артилеристів не обійдеться жодна з сторін. Саме ці навички відпрацьовувала 93-я окрема механізована бригада на полігоні у Черкаському. Самохідні установки та гради, протитанкові гармати та міномети. У загальному маневрі у кожного своя зона відповідальності. А помилка одного становить хрест на успіху бойового завдання для інших підрозділів. Як бійці вчилися вибудовувати взаємодію у бойових умовах? Дивіться далі. Ось 6 бойових машин та їх охорона заїжджають на бойові позиції. Щойно техніка на місцях, екіпаж її маскує. Окремо розміщена машина коректування, де здійснюють розрахунки та коригують напрямки, куди стріляти. Ліво 215, основний напрямок 17-0, 17-0. Температуру заряду 0. Другий ярок і прийом. Нормально, прийом. Третій готовий. За лічені хвилини пролунає команда, і бійці готові відкрити вогонь. Так починаються артилерійські навчання 93-ї бригади. Час заняття дивізіоном непідготовлених огнівих позицій для відкриття вогню йому потрібно не більше, ніж 14 хвилин. Якщо позиція підготовлена зарані, до відкриття вогню максимально нам надається 4 хвилини. В кількох кілометрах звідси на позиції, що поруч, вишикувалися гаубичні системи самохідної артилерії. 27-тонні САУ завдяки майстерності військових вже за 3 хвилини в повній готовності. Командир Віталій перевіряє екіпаж, дає останні настанови механіку. Колективом вже фактично рік, і у нас виходить це дуже досконально. У нас немає ніяких прирікань друг на друга. Спокойно, слажено, это все происходит. Очень, как говорится, тонкая работа артиллериста, потому что это все зависит от экипажа, от машины. Как ее подготовишь до цієї роботи, это все. З настанням темряви на команду «Вогонь» бійці чекають на своїх позиціях. Тут всі – міномети, гради, САУ, протитанкова техніка. Як тільки лунає наказ, особовий склад разом з технікою та озброєнням починає рухатися в райони зосередження. До останньої частини змагань відпрацювання злагодженості артилерії бригади залучили весь особовий склад. Холодноярці якраз напередодні навчань пройшли додаткову підготовку. Велике значення мають індивідуальні навички кожного військовослужбовця, але найголовніше – проявити максимальну згуртованість підрозділу. Вогневі завдання були не інакше, як з зірочкою. Окрім того, що вночі наступати в принципі складніше, додаткові перешкоди створювали підрозділи радіоелектронної боротьби, комплекси «Буковель» та «Каштан». Це є вища форма проведення занять, на якому відточуються всі-всі елементи. Тут спрощень тут ніяких немає. Ви самі бачите, ми відпрацювали питання світлового забезпечення. Тобто ми маємо розуміти, де, як, в якому напрямку наступати, щоб не підсвітити свої підрозділи. На другий день змагань бійці відпрацьовували наступ з переходом до оборони та вогневих завдань. Вони покликані перевірити злагодженість штабів та за врахуванням досвіду підвищити рівень практичних навичок військових. Мар'яна Лісовська, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Великі, комфортні та маневрені. У Дніпрі продовжують замінювати маршрутки на великі автобуси. Цього разу з Фінляндії привезли 11 машин. Їх технічний стан вже перевірили спеціалісти. З понеділка вони перевозитимуть пасажирів 146 та 107 маршрутів. У департаменті транспорту міськради кажуть, до літа планують поповнити автопарк ще 3 десятками автобусів.
11 великих автобусів з Фінляндії з понеділка перевозитимуть пасажирів на 146-му та 107-му маршрутах. Вони оснащені коробкою автомат, системою клімат-контролю та зручними сидіннями. Вони замінять автобуси «Еталон». Володимир Ліпка працює водієм 20 років. До цього кермував різними машинами. Проте, каже, нові «Вольво» більш маневрені та зручні. Він знаходиться на воздушних подушках, він йде м'яко, його не качає. Тут є кондиціонер, літом прохладно, комфортно для пасажира, для водителя, для всіх присутствуючих в автобусі. Зимою все добре отаплюється, тепло, нігде нічого не сквозить. Ці буси одночасно можуть перевозити 80 пасажирів. Тут 40 сидячих та стільки стоячих місць. Автобуси вже перевірили технічні фахівці. Наразі транспорт чистять та перефарбовують. Зараз стандартна підготовка, техобслуживання. Практично всі автобуси вже пройшли. Пройшли всі автобуси хімчистку. Часть автобусів з цієї партії знаходиться зараз на покраски, так як ми все одно всі автобуси будемо брендувати в один цвіт, в жовтий. Вартість одного такого автобусу – майже 1 200 000 гривень. Їх купили за гроші перевізника. Загалом в цьому році зайшло 17 великих автобусів. 6 автобусів МАН, вони вже працюють на маршрути 51 та 115-му. А Volvo зараз проходять додаткове обслуговування та вийдуть на маршрут. Нові буси почнуть перевозити пасажирів наступного тижня. А до кінця весни, кажуть у міськраді, автопарк збільшиться ще на 30 великих автобусів. Марія Требушенко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Добре, чи погано думки політичних експертів щодо ухваленого Верховною Радою законопроєкту про всеукраїнський референдум розділилися. Одні підтримують ініціативу народовладдя, інші критикують і вбачають багато ризиків. За новим законом українці, наприклад, зможуть висловлюватися щодо змін території країни. Натомість предметом референдуму не можуть стати питання, які стосуються податків, бюджету та амністії зловмисників. Політологи зазначають, проблеми можуть виникти тут через некомпетентність громадян або маніпуляції з їхнім вибором. Кажуть, проєкт потребує багатьох коригувань. То, що Україна, к сожалению, жила стільки лет вообще без какого-то законодательного понятия, що таке референдум і як він должен производиться, це реально достаточно большая проблема. І слава Богу, хоч что-то прийнято. Ну, опять же, к этому закону є много вопросов, потому что, к примеру, там нету вопросов по поводу местного референдума. То есть образно провести референдум на уровне города и решить какую-то городскую проблему законодательно мы не можем. Старших класів з 2024 року в школах не буде. Після 9 класу учні продовжать вчитися в ліцеях. Окремо діятимуть початкові 1-4 класи та ліцеї 5-9. Це прописано в законі про повну загальну середню освіту. Згідно з ним, ліцеї можуть створювати тільки в містах з населенням понад 50 тисяч чоловік. Старша школа буде профільною і братимуть туди за конкурсом. Які навчальні заклади будуть початковими, які гімназіями, а які ліцеями? Ліцеями місцеві ради мають вирішити до 1 вересня 2024 року. Ті, хто не вступить до ліцеїв, підуть вчитися до коледжів та профтехів. І так поступово в 2027 році уже профільна освіта повинна бути саме за новою українською школою, за новими стандартами. Профільні ліцейські класи з 2024 року, але ще 10-11. А з 27-го року також в цьому ж ліцеї профільні класи за новими стандартами вже 10-11-12. Знання не лише у теорії, але й застосовані на практиці. В університеті митної справи та фінансів захистилася остання група магістрів зі спеціальності публічне управління та адміністрування. Особливість цих студентів – вони вже практики. Захист тривав протягом 3 днів. Серед них – керівники та співробітники організацій медичної і освітньої сфер. Наприклад, очільники медзакладів. Новоспечені магістри представляли реальні управлінські розробки, якими прагнуть досконалити діяльність органів влади та бюджетних закладів. Я розглядала проекти в сфері культури, приклади, як це реалізується і досить ефективно, коли залучаються різні фахівці, коли посадові особи місцевого самоврядування працюють не тільки з якоюсь рутиною, так би мовити, але й з такими от
проектами. Наприклад, в нашому місті реалізовується там в рамках культурної столиці і Народна філармонія, яку я безпосередньо розглядала джаз на Дніпрі. Європейський досвід свідчить про те, що топ-менеджери, менеджери середньої ланки, крім базової освіти, мають управлінську освіту, щоб управляти нормально тим, що їм доручено. Тому введення підвищення кваліфікації за допомогою захисту магістерських робіт – це якраз той шлях, який допоможе нам зайняти достойне місце в європейському суспільстві. Знову роздають бебі-бокси. Вже зараз пологові відділення Дніпропетровщини отримали їх 427. У кожному наборі необхідні речі для малюка віком до 2 місяців. Підгузки, іграшки, засоби гігієни, пелюшки та одяг. Як до такої державної допомоги ставляться батьки – далі у сюжеті. На руках у Єлизавети найцінніший згорточок. Сьогодні вона їде з пологового відділення зі своєю маленькою Веронічкою. Мама задоволена, її донька гарненька, важить 3 кілограми 200 грамів. Разом з дитинкою додому везуть і бебі-бокс. І що, пільоночки? А де ж вони? Ігрушечки, всякі розвивашки, салфетки влажні. Такі пакунки для малюків тепер знову отримуватимуть усі породілля Дніпропетровщини. Вже зараз для обласних лікарень їх отримали 427. Загалом на найближчі 2 місяці область замовила 3,5 тисячі бебі-боксів. У кожному речі першої необхідності для дитини до 2 місяців. Загалом десь 60 предметів – від підгузків до рушників та ковдри. Усе на суму 5700 гривень. 200 перших пакунків ми передаємо до нашої найбільшої дитячої лікарні імені Руднєва. Такі пакунки будуть передаватися не лише у місті Дніпро, а по всій території Дніпропетровської області. І отримати пакунки можна буде або у пологових відділеннях зразу з народженням дитини, або звернутися до управління соціальної політики на території у себе по місту прописки. Майже півроку бебі-бокси не видавали, гроші перераховували на картку, аби батьки купували усе необхідне самотужки. Така схема більше подобається матусі Жанні. У пологовому відділенні лікарні імені Руднєва жінка народила 4-ту дитину. Цього разу пологи також пройшли добре. До цього я слышала, там вибор був, що у батьків було дуже цікаво, мені здається, коли сам батьків вибирає, або все-таки, тому що багато батьків вже встигають багато чого накупити. Тільки учора, кажуть фахівці центру імені Руднєва, у них народилося 9 малюків. Усі вони отримають бебі-бокси. Рік на рік не однаковий. Було певне зниження народжуваності, але зараз ми сподіваємося, що буде певний підйом. Ну, наразі вчора народилось 9 дітей. Цього не було багато місяців. А от Єлизавета разом з маленькою донечкою вже сьогодні їдуть додому. Її зустрічають чоловік та свекруха. Юлія Демченко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Велика прем'єра. Сьогодні в українських кінотеатрах уперше покажуть фільм «Пік страху» режисера Станіслава Капралова. Він уродженець Дніпра. Це його дебютна повнометражна стрічка, яку придбав найбільший американський дистриб'ютор Lionsgate. Фільм продали у понад 120 країн світу. Знімали трилер у Грузії, а ось головну роль зіграла українська актриса Іванна Сахно. Чому фільм «Пік страху» так зацікавив світових титанів кіноіндустрії? Та чому його охоче демонструють у багатьох країнах світу, Юлія Демченко з'ясовувала. Цього Різдва ми поїдемо у романтичну подорож до Грузії. Це десь біля Алабами? Незабутня подорож для романтичної пари перетворилася на жахіття. Їх переслідує безликий вершник, який має свою місію. І для тих, хто стає на його шляху, буде багато жаху. І все це на тлі мальовничих гірських краєвидів Грузії. Ця подорож буде незабутньою. Спочатку фільм хотіли знімати в Карпатах, однак навесні там вершини були без снігу. Довелося їхати до Грузії. Ці гори, можливо, і гарні, але там криється небезпека. Потрібні краєвиди автори стрічки знайшли неподалік курорту Гудаурі.
Конечно, это очень сложно, вот эти погодные условия, снимать в снегу по колено, по пояс иногда, передвигаться физически очень сложно, с камерами так и подавно, потому что иногда в первые дни сложно пройти 50 метров. Головну роль у трилері виконала україно-американська актриса Івана Сахно. На кастингах в Україні, розповідає режисер, знайти актрису, яка б ідеально володіла англійською та підходила на цю роль, не вдалося. Іванка ж 10 років мешкає в Нью-Йорку і для команди авторів стала знахідкою. Утім, акторів до зйомок залучали з багатьох країн. Загалом фільм створений у кооперації із США та Іспанією. Навіть сценарій віддавали на адаптацію американському сценаристу. Нам повезло, ArcLight Company, они предложили контракт, еще на этапе съемок они видели там стилы, видели какие-то черновые материалы, и они начали продавать. То есть они делали закрытые показы в Каннах для европейских дистрибьюторов, делали в Торонто показы на фестивале, делали в Лос-Анджелесе закрытый показ для голливудских компаний. И вот так вот мы получили около 5 предложений от голливудских компаний. И самое выгодное, да и интересное было Lionsgate. Вже зараз фільм «Пік страху» продемонстрували в Австралії, Об'єднаних Арабських Еміратах. Загалом його придбали 124 країни світу, зокрема Великобританія, Польща, Японія, Австралія. В Україні фільм виходить у прокат 28 січня. І автори розраховують, що він, як і в інших країнах, захопить увагу глядачів з перших секунд, а наприкінці разом з головними героями відправить усіх на пік страху. Юлія Демченко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Уперед до зірок. Дніпровський планетарій вийшов з карантину і вже приймає перших відвідувачів. Наприкінці грудня 2020-го заклад оновили, однак через локдаун він повноцінно так і не запрацював. Нині візитерів нарешті допустили до експозиції, показали оновлену зоряну залу, інтерактивні мапи та космічні обладунки. Подорож до зірок здійснила і знімальна група «Відкритого». Дніпровський планетарій вийшов з карантину. Працівники закладу кажуть, нарешті можуть приймати відвідувачів, а дивувати їх є чим. Серед нових експонатів – справжній скафандр, льотні костюми та вінтажне обладнання. Є інтерактивна стіна, за якою можна дослідити космічний розвиток людської цивілізації, та експонати, що показують, як працює гравітація на різних планетах. Скільки важить наплічник на Землі? Да? Ось 6 пляшечок – це 2 кілограми. Ну така, важкенька. Якщо ми приюпітеримося на планеті Юпітер, вага, маса якої більша, то вже наш наплічник із 2 кілограмів перетвориться на 15 пляшечок води. Да? Такі вже важкенькі. Першими планетарії відвідали дніпровські школярі. Назар каже, бував тут і раніше, але оновлені зали справили на нього неабияке враження. Планетарій новий, тут багато всяких технологій. Інтерактива, і тобі цікаво тут знаходитися. Космонавтом я не хочу стати, але я положительно відношусь там до математики, фізики, мені це подобається. Серцем планетарію стала зоряна зала. Тут найсучасніше цифрове обладнання, зокрема купол-екран, на якому транслюють відеоматеріали. У залі оновили звукові системи і встановили зручні крісла. Нам дуже подобалось, ну, мені лично подобалось. Це було дуже цікаво, тому що, это было необычно. Тут ты можешь прям вот окунуться в эту атмосферу. Воспринимается легче, потому что оно не сложно и не громоздко, и не хочется, и не заснешь. І все хочеться смотрети, смотреть. Всі доробки, які тут є, справа рук молодих українських вчених. В оновленні планетарію допомагали також приватники та громадські організації. Кажуть, і надалі розроблятимуть нові програми та виставлятимуть нові експозиції. Раз в квартал програми повинні повністю будуть мінятися. Для того, щоб кожен раз чоловік, входя в планетарій, попадав в нову картинку і в нові відчуття, в нові получав нові знання. Тоді це буде цікаво, і тоді будуть люди сюди ходити. Дніпровський планетарій тепер працюватиме щоденно. Школярів туди пускатимуть безкоштовно, але за умови групової екскурсії, яку має організувати навчальний заклад. Інна Таренець, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Завтра, 29 січня, у Дніпрі до 103-ї річниці бою під Крутами відбудеться квест. Він стартує о 15-й біля залізничного вокзалу, кінцева точка будівля Січеславської просвіти. Маршрут квесту – це 10 історичних локацій. Триватиме імпровізована подорож майже 3 години. Долучитися до неї можуть всі охочі, для цього треба лише зареєструватися в соцмережі.
будуть основні точки цього квесту, це будівлі, які в період революції, та саме в 18-му році, відігравали дуже важливу роль політичну і взагалі для історії міста. І вони збереглися на даний момент. Кожна команда отримує зашифровані ці будівлі, а в певні загадки. Зареєструватися на захід дуже просто. На сторінці події у Фейсбуці є Google форма, на якій де можна зареєструватися. Потім з учасниками зв'яжуться організатори. Брати участь можуть не тільки студенти, а й люди трохи старші, тому що історія вона важлива для всіх. І до новин спорту. Після зимових канікул і локдауну на лід. Дніпровські фігуристи розпочали активні тренування. Одним із перших на ковзани стала спортивна пара Артем Даринський та Софія Гуліченко. Вони тренуються разом менше року, але фахівці вже вважають їх чи не головними фаворитами майбутнього чемпіонату України з фігурного катання. Про підготовку і плани на сезон спортивного дуету у нашому ексклюзивному репортажі. Спортивна пара і тренер як одне ціле. Вони завжди поруч і на тренуваннях, і в часи тріумфу. Дніпровські фігуристи Артем Даринський, Софія Голіченко щойно повернулися на льодову арену і не приховують емоції. Кажуть, за час локдауну дуже скучили за ковзанами. Ми катались на масовому катанні, пытались кататися, поки не було так холодно. Потім, коли вже почався мороз, мінус 16, мінус 17, вже було складно кататися, і ми пытались поддерживать форму в зале, у нас была хореография, но в целом, конечно, тяжело было на карантине. Засиделись дома, сейчас, конечно, с удовольствием тренируются. Я работаю после отдыха, конечно, на подъем. Сидели месяц дома, поэтому сейчас стараемся как можно быстрее восстановить форму, как вспомнить элементы. 16-річна Софія без перебільшення виросла на льоду. Вона стоїть на ковзанах з 3 років. Спершу спробувала себе в одиночному катанні, потім стала в пару. З минулого літа в неї новий партнер. Із Артемом, зізнається фігуристка, вони чи не з першого катання на одній хвилі. Зразу як-то легко було, зразу знайшли взаєморозуміння. В одиночному складніше, тому що немає людини, який підтримує. А в парах легше, то, що є партнер, он может тебя поддержать, когда там перед соревнованиями, когда не получается что-то. На відміну від Софії, її партнер, 19-річний Артем Даринський, вже відчув смак перемог на національній і міжнародній аренах. Він дворазовий чемпіон України і бронзовий призер юнацьких Олімпійських ігор 2020 року у Швейцарії. Софія – третя партнерка в його спортивній кар'єрі, каже Артем. З першої, у мене, як скажемо, навчання було більше. Тобто не більше, як тренування, як просто навчання. Со второй партнершей мы уже старались как-то выступать на каком-то определенном уровне. То есть сейчас с Соней мы уже будем, так сказать, на этот уровень уже выходить. Через півроку спільних виступів пара дніпровських фігуристів восени минулого року перемогла на Кубку України. Їхня тренерка Лілія Батутіна розповідає, її підопічні дуже працездатні і з технічним виконанням також усе гаразд. А ще вони ефектно доповнюють один одного. Коли буває таке, як робляться елементи, зал замирає, да? Коли високий партнер, висота, польот, от. Вони такі смотрібельні. Нову довільну програму спортивна пара виконує під саундтрек фільму «Люди у чорному». Зараз, щоб урізноманітнити програму, Софія і Артем вивчають нові технічні елементи. У нас неплохо підйоми виходить, у нас добре прыжки доволі виходить. Зараз учимо тройний підкрут, будемо намагатися вчити тройні виброси, усложнюємо підтримки, щоб повисити рівень. У вільний від тренувань час Софія навчається у школі, а ще любить малювати і читати. А ось Артем – студент Харківського інституту фізкультури. Розповідає, любить історію і гонки Формули-1. Проте ніщо не в змозі відволікти їх від поставленої мети – поїхати у березні до Швеції на дорослий чемпіонат світу з фігурного катання. Перший крок до цього – виграти національну першість. Вона відбудеться 27 лютого у Києві. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, ОПНюс, телеканал «Відкритий». І знову перша. Дніпропетровська легкоатлетка Ярослава Магучих своє європейське турне розпочала з перемоги. На міжнародному турнірі в Італії наша спортсменка виконала усі стрибки з першої спроби. Стрибком на 1 метр 96 сантиметрів вона забезпечила собі перше місце, а потім підкорила планку і на висоті 2 метрів. Наступні змагання, в яких візьме участь наша стрибунка, пройдуть 2 лютого у Словаччині.
Це вся інформація на цю годину, а більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву інформацію, не зволікайте і телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим, бережіть себе і хай щастить!